Всім привіт. Тема сьогоднішньої презентації Stream Processing. І спочатку планувалося, що буде платформа overview більш ширший, але в результаті сьогодні буде трошки тільки про Spark, Streaming і Storm. Більше того, сьогодні така сесія, трошки інші були плани. Фактично, в мене досить мало було часу, щоб підготуватися, тому напевно, що в нас буде якісь такі декілька сесій. А сьогодні це буде такий, не знаю, тренувальний заплив. От. Давайте розпочнемо. Я, в принципі, в мене буде зараз презентація спочатку трохи про Spark, потім трохи про Storm, точніше, про Storm трошки більше деталей, а потім буде якісь порівняння одного і другого, і як він використовується. В мене там буде кейс Yahoo, і один кейс — це безпосередньо, як ми його плануємо використовувати на одному з наших проєктів. Я вирішив не дуже багато розказувати про Spark, тому що досить багато було презентацій. Я так просто попробую пробігтися в двох словах. Можливо, там деякі речі є нові, про них розказати. Нормально, до речі, чути? Бо в мене гарнітура така, я не впевнений. Так. Добре. Суть, тобто Spark сам по собі це є computing engine, в якому от RDD, оці Resilient Distributed Dataset, це є фактично core його. І всі трансформації і екшени, які ми робимо, вони базуються власне по RDD. Spark Streaming це фактично використовує ту саму концепцію RDD, єдине, що Spark для того інтродюснув такий discretized stream, що собою представляє просто набір, отакий якби нон-стоп набір RDD-шок. Тобто є якесь джерело даних, ну, наприклад, це йде мова про стрімінг, та? Тобто це може бути, наприклад, Kafka. І Spark вичитує з Kafka офсети, і оці офсети він їх представляє у вигляді маленьких мікробатчів, кожен з яких це є, ну, це є насправді дестрім, а по великому рахунку це є RDD. Тобто дестрім — це якби трошки інший об'єкт, але ну, суть не міняє. Тобто він фактично несе переважно ті самі має методи і властивості, що і RDD. Його особливість тільки така, що він якби раниться безперервно. Плюс, зараз я напевно на наступний слайд перейду, буде більш зрозуміло. Плюс є такий концепт, як sliding window, тобто от ми наш стрім, грубо кажучи, розбиваємо на маленькі RDD-шки по таймфрейму, наприклад, по одній секунді. Тобто ми вичитуємо кожну секунду з Kafka batch, ну якби offset, і ми в межах оцього одного batch можемо робити певні трансформації і екшени. Так само є sliding window, який в себе може включати багато таких отих батчів, і вони будуть доступні в рамках оцього якби sliding window. Тобто є така картинка, щоб було більш зрозуміло. От оці зелені квадратики зверху — це якраз той destream source, origin, про який я розказував. Тобто ми вичитуємо з Kafka, ми маємо якби маленькі такі сети даних, і операції, які ми застосовуємо, вони насправді породжують новий destream, нові RDD-шки. От тоді це є сині такі квадратики. От. А вікно — це є... Тобто, якщо ми не застосовуємо вікна, то ця RDD-шка, вона от фактично, ми коли виконуємо всі трансформації і екшени, вона, якщо я не помиляюся, навіть не присутня в пам'яті, ми до неї вже не можемо звернутися. Але якщо ми застосуємо це вікно, то вони якийсь час персістуються, і ми можемо з ними працювати в рамках того вікна. От. Концепція Spark, я думаю, що вже багато саме на цьому говорили. Тобто там є, якщо подивитися на цю ліву частину діаграми, тобто це є, є воркери, є мастернода, тут є насправді не показано. От, і вони, ну, сам по собі Spark може, Spark Streaming може ранитися
як на ярині, так і на мезосі, так і може бути, можна застосовувати, наприклад, вісіту, настроїти, ну, без застосування ні ярина, ні мезосі, але в переважності більшості випадків він, ну, я дивився на масштабні такі проекти, де використовується Spark, щось типу як Netflix, то вони використовують Yarn, дехто використовує Mesos, і чомусь Netflix вважає, що для продакшену це має бути конче Yarn, а Mesos він є недостатньо, типу, reliable, але це таке філософське більше питання. Їдемо далі. Зараз в Spark появилася нова концепція, ця називається Data Frames. Це є такий трошки вищий левел абстракції над RDD. І він фактично вирішує дві проблеми. Одна з яких це, наприклад, от якщо люди працюють з Python, то донедавна досить були великі проблеми з перформансом, якщо порівнювати, наприклад, ті самі реалізацію тих самих там трансформацій на скалі, то Python дуже сильно просідав тільки через те, що от кожен оцей воркер, він процесить, він має, це створюється типу GVM, в якій присутні ті дані, ці об'єкти, вони процесяться і видається якийсь результат. Якщо писати на Spark, на Python, тоді ті самі дані, щоб Python їх обробив, він з GVM не вміє працювати. Йому треба ті дані вичитати до себе, в рантаймі обробити, тоді повернути їх, грубо кажучи, назад. Оці операція вичитка з GVM, запис GVM, вона є дуже... ну, фактично, це є performance-consuming операція. І одне з, фактично, data frame, він може бути як один з варіантів вирішення тої проблеми. Тобто, сам по собі data frame — це якби інтерфейс або API, або інтерфейс, який дозволяє працювати з даними, не, ну, які знаходяться в GVM. Фактично, оцей сам по собі data frame, він був створений на основі, була ідея взята з такого фреймворка Pandas, де можна описувати сети даних і використовувати такі стандартні операції, типу як там групування, джойни. Тобто він, оцей леєр абстракції дозволяє реалізувати, ну, такі найбільш поширені функції або трансформації з даних, використовуючи стандартні методи. Ну, фактично він перевикористовує те, що люди дуже часто там самі реалізовуються через за допомогою якихось там мап, flat map і так далі, тобто там же є вбудовані там join функції, агрегаційні функції, де просто описується модель і вони застосовуються. Тобто таким самим чином ми вирішуємо насправді дві проблеми. Перше, що використовуючи такі стандартні методи, або ті, які описані, точніше, в data frame трансформації, в код можна більше оптимізувати. Тобто ми якби даємо менше, можливо, power юзеру, коли він може там написати щось дуже кастомне. Але якщо, ну, дуже часто будь-яку процедуру можна розбити на ряд стандартних, і от якщо ми застосовуємо ті ряд стандартних процедур на data frame, тоді фактично ми можемо оптимізувати код. От, ну, там є такий графік знизу, якщо ви бачите це порівняння з DataFrame без DataFrame з точки зору перформансу. От. Що стосується, до речі, стрімінга, то він насправді більше все-таки підтримує RDD і треба самому трансформувати в DataFrame, робити таку операцію і далі працювати з DataFrame. Тобто в нашому випадку, наприклад, ми працювали в картці у нас були JSON-меседжі, ми їх вичитували, типу, як дестріми, а потім кожен дестрім ми самі трансформували в data frame і робили такий собі join з lookup даними. Можливо, треба тут показати схематично, бо так на словах важко. Ну, неважно. Суть в тому, це концептуальні речі, що він собою, для чого він потрібен і що він собою представляє, я так розказав. Тепер... Може, до речі, якщо в когось є якісь питання, то ви можете задавати. Будемо якось інтерактивно. Переключаємося на Storm.
Тобто Storm, основні термінології і в принципі Storm це є фактично топології. Топологія насправді це є, ну, Nimbus це є якби мастер-нода давайте я візьму на одну картинку назад. От, якщо взяти посередину ту діаграмку, тобто це як побудований з Storm. Є мастер-нода, називається Nimbus, є закіпер, який тримає конфігурації стейти і так далі. Є супервайзери, ну, фактично вони ранять воркерів, тобто вони виконують безпосередньо якийсь же unit of work. Так от, топологія, вона представляє собою набір оцих unit of work'ів, реалізованих в вигляді срифт-структури, а сам по собі Nimbus, цей мастер-нод, це є срифт-сервер, який вміє, ну, приймати код. Тобто там можна писати не на будь-які мови, ну, не будь-які, на декількох мовах програмування. І далі оцей мастер-нод вміє це розпарсити, розкинути на воркери. Стрім в випадку Сторма це є якби такий собі секвенс таплів, де ці тюпли це є насправді колекції, вони представляють собою модель даних Сторма, тому що на найнижчому рівні дані презентуються, вони просто це як є ліст до об'єктів довільного типу, які ти сам можеш ну, типу, там, тобі треба самому їм задефайнити, описати серіалайзер і так далі. Наступне це є SPOUT and BOLTS, тобто SPOUT це є фактично якби джерело даних, це є, він працює з потоками, а BOLT це є безпосередньо якісь екшени, ну, трансформації процесінг даних. От. І SPOUT він фактично передає такі собі ці key value pairs, тобто тюпли, а BOLTS він їх приймає, обробляє і далі може теж ну, на виході видати стрім, який буде передаватися наступному болту. Тобто це якраз ті всі речі задаються в топології. Там буде потім знижчий кусок коду, може трек буде більше зрозуміло. От. Чим особливий Storm? Він більше побудований, щоб процесити, він такий собі якби от сам по собі event, message, якби правильно сказати, якщо Spark працює батчами, то Storm сам по собі він є такий більше stream-based, event-based, всередині в ньому все побудовано так само на тих самих стрімах. Тобто там ми не чекаємо, щоб сформувався бач, обробили. Він тюпли, вони все-таки розбиваються на такі маленькі порції, але він більше от природа, власне, як працює сервіс-брокер. Його задача скомунікувати паблішера з сабскрайбером. Так само всередині Сторма все побудовано на рівні якихось потоків. Є паблішери, сабскрайбери, от такі, їх можна в такому так собі уявити. Маленькі такі паблішери, сабскрайбери всередині, де кожен сабскрайбер, він фактичніше консюмер, він має ще якісь операції, може зробити якісь операції з даними. Ну і так само, як і Spark, ми запускаємо процес. Хтось до нас дзвонить. Ми запускаємо процес, який раниться, поки ми його не зупинимо. Тобто це такий собі нон-стоп процесінг даних, він постійно чекає, слухає порт, на нього появляються дані, він їх обробляє, він формує всередині ключки і так далі. Тобто такий безперервний процес, тільки юзер його може, ну, якби зупинити, або там, можливо, можна реалізувати якусь логіку, але фактично це має бути якийсь явний такий собі стоп цілого процесу. От, ну, фактично ми тут вже багато що покрили, тобто Nimbus це є swift-сервер, він ранить master-демон, от, роздає задачі task тим воркерам, ну і так далі. Стосовно, як всередині організований Storm, рівні там є паралелізму, це є, по-перше, воркер процес, їх може бути декілька.
Може бути, кожен з воркерів має екзекютори, це якби паралельні середи. І причому, що кожен з цих екзекюторів може виконувати тільки таски одного того самого типу. От, і крім того, є скільки безпосередньо таск треба виконати, тобто там, коли створюється таска, задається, скільки тобі таких тасок є, ну, тобто рівень паралелізму ще на рівні, скільки тих тасок можна виконувати паралельно. Тут є, наприклад, такий невеликий кусочок коду. Фактично. Ну, це навіть зразок, тут одночасно є і зразок топології, і одночасно показано ці рівні паралелізму. А от, ну, тут такий концептуальний дуже приклад, тому що там цей blue spot, green bolt, yellow bolt, це якісь, напевно, треба ще реалізовувати якісь безпосередні класи методи і так далі. Але, ну, принцип залишається от, приблизно, ну, якби побудовою цього топології і паралелізації, от в секції зліва фактично видно. От, там описано в правій частині, як воно буде виглядати вже на рівні, так, логічно в самому стормі. Буде в нас два worker процеси. Ми їх отут задаємо, коли topology builder створюємо. Буде, в принципі, тут все читабельно. Я думаю, що коментарі зайві. Ну, особливо, що ще варто звернути увагу, хоча це буде, напевно, трошки нижче. Давайте, напевно, рухаюся. От зараз ми бачимо тут логічне представлення, а на цій діаграмі тут я пробував показати трошки в деталях, як воно всередині працює. Тобто, сам по собі. То цей worker process, оцей весь кубік, який ми бачимо, такий великий кубік разом з входом і виходом, це є оцей worker process, один біленький квадратик, ото, що ми тут бачили. Та? Всередині він має щось отримати, якийсь потік даних, і він має в результаті щось видати. От там знизу під тим всім є мережа. Та? От він насправді всередині формуються от ті меседжі, вони, ці тапли стають в такий собі буфер. Насправді він формується по дефолту, це є 8 елементів. Тобто 8 елементів цього тюпла, він приймає на вході, і коли ці 8 елементів сформовані, він включається от цей екзекютор і починає щось процесити. Точніше, він слухає, він просто, можливо, ну, можливо, це вже low-level, але суть в тому, що в Storm використовує такий собі паттерн, називається Disruptor. Там буде зараз діаграма нижче, я там попробую про нього щось трошки більше сказати. От, але суть в тому, що кожен з тих worker процесів він обробляє досить маленький чанк даних. Ну, на виході він отримує, насправді там, до речі, трохи більше, там видно в правій частині, там може бути аж там 1024 елементи, це має навіть дефолтне значення. І фактично десь отак побудована логіка оцього worker процесу. Взаємодія між worker процесами відбувається через netty, а взаємодія між воркерами як такими. Це треба самому дефайнити, тобто це треба реалізовувати, може бути Kafka, Rabbit, MQ і так далі. Тобто сам по собі в Stormі, насправді, якщо використовувати його чисто без всяких, там є такий додаток до Storm, називається Trident, я потім про нього пізніше згадаю. Але якщо використовувати сам по собі Storm, то насправді досить багато речей, які треба описувати. Вони вимагають додаткових там рядків коду. Наприклад, в тому самому Спарку там переважно оті всі різні рівні абстракції набагато зменшують кількість стрічок, які треба написати для того, щоб щось запрацювало. От. Я, чесно кажучи,
Перед тим, як іти сюди, пробував так розібратися з тим дістраптором, щоб його на хлопський розум розказати в двох словах. Але насправді там мені треба буде ще час, можливо, це буде якась інша сесія, щоб розказати його більш зрозуміло. Там суть того, це фактично цей концепт використовується в фінансових системах, там, де дуже важлива швидкість прийняття рішення, ті самі там брокери там, на біржах і так далі. От вони використовують подібні підходи. Тобто компанія, яка оцей паттерн виставила зараз навіть open source, але фактично вона розробляє рішення, яке використовується в тих фінансових системах. Я думаю, що це буде, напевно, інший ще сесія, де ми трохи там я попробую так розказати, якось більш розкласти по поличках. Тут в мене був випадок, коли я хотів показати word count, як би виглядав на Spark, перепрошую, на Storm. Може, попробуємо його відкрити. Тобто, звичайний word count, якщо ви дивилися в прикладі Spark, це є там буквально якісь 7 рядків коду. В випадку Storm, ну тут правда, якщо чесно, тут більше ще описано, як дані ми отримали. Ну, можливо, що туди, що можна опустити, але насправді це така досить виходить простиня трошки більше, ніж то, що ми можемо написати на Spark. От, але добрі новини, що в нас є такий собі трайден, який я буду зараз розказувати. Тобто сам по собі Spark, це дійсно треба кожен інтерфейс описати, кожен цей тюпл описати. Куди що має передатись, теж треба описати. Тобто, ну, досить багато речей, які ну, в тому самому Spark, вони вже є. Тобі не треба їх описувати, воно все є за рахунок того, що це трошки вищий рівень абстракції. Trident це є такий собі фреймворк. Точніше, не фреймворк, це є. Ну, це якби він має свій API, це є, він працює з одного боку, є API для юзера, з другого боку, він знає працювати з Storm. І використовуючи Trident, ну, цей самий word count, він виглядає набагато простіше. Це вже дійсно, ну, приблизно так, як воно би виглядало в Spark. Тут, звичайно, треба реалізувати той самий спліт і так далі, але ну, залишається суть та сама. Ну, це набагато менше коду, ніж коли ми пишемо, використовуємо чистий Storm. Сам по собі Trident, він в кінцевому випадку створює аналогічні структури відповідні структури в Stormі. Тобто ті самі споути, болти, про які ми вже говорили і показували, ну, в кінцевому результаті він якраз все трансформує в топологію, з якою вміє працювати Storm. На що ще треба звернути увагу? На state management. Тобто Spark Streaming сам по собі, він є stateful. Він підтримує дуже багато різних дейтасорсів. Він підтримує HDFS, S3, Cassandra, Kafka, реляційні бази і так далі. І в нього, ну, якби є вже вбудовані переважно інтерфейси, як з тим всім добром працювати. А в Storm по замовчуванню такого немає. Якщо використовувати Trident, то він додає якраз оцей функціонал, тоді фактично можна вважати, що Storm якби стає тоді такий stateful. Ти можеш використовувати стандартні речі для того, щоб застейтити певні сети даних, результати обчислення і так далі. І тут такий ще, до речі, момент, тому що насправді як себе позиціонує, якщо вернутися назад. Як себе позиціонує Storm, що він насправді використовує Zookeeper, де всі конфігурації, всі стейти зберігаються в Zookeeper. Це його, він забезпечує таким чином свій фейловер. Вважається, що якщо воркер впаде, нічого страшного не сталося, тому що в тебе ті стейти, які необхідні, він зберігається в Zookeeper. Він може стартувати новий воркер процес, використати ці метадані, які ми тримаємо в Zookeeper. І все буде класно. І тут у мене, до речі, от коли презентацію то робив, то в мене якраз виникло питання, тому що
Виходить, що з одного боку він є стейтлес сам по собі сторон, і це є круто, він забезпечує фейловер. А з другого боку, ми зробимо трейдинг, ну він нас дає стейтфул. Я от не знаю, наскільки він дійсно в такому випадку стає вразливий до наскільки там можна втратити дані, чи це треба задавати безпосередньо, коли реалізовуєш якісь топології, враховувати такі речі. От, тому що я насправді з Стормом як таким досвіду не маю. Я проводив більше аналіз на предмет порівнювати Сторм зі Спарком. І зараз нас по проекту ми почали писати якісь такі дуже примітиви на Спарку, почали з ним працювати. Тобто я зараз просто шарю свій навич тим, чим ну тобто воно все є доступне в інтернеті, але я пробую якось продати вже прожоване, бо дуже часто не все так не вся інформація лежить на поверхні. От, тобто питання відносно stateless чи stateful, як воно все міняється в стормі, коли ми інтродюсуємо трейдинг, воно залишається відкритим. Можливо, це буде так само на якусь наступну сесію, коли буде більш ясно, як воно всередині працює. Ще важливий момент це є так званий delivery semantics, тому що ми маємо потік меседжів, і оскільки у нас дистриб'ютор системи. Що нам система може гарантувати? В випадку Spark це є exactly once, тобто ми обробляємо всі меседжі і тільки один раз. В випадку Storm це є at least once, тобто можливі дублікати, тобто ті самі дані він може обробити декілька разів. Якщо ви будете ну, тобто вибирати, якщо у вас будуть задачі стояти по стрім-процесингу, то про ці речі, ну, стрім-процесингу і на великих об'ємах даних, коли ще дистриб'юшн так само має значення, то ці речі треба враховувати, бо є системи, де ну, неприйнятно, якщо ми будемо опрацьовувати дублікати. Так, тут я пробував в одній табличці звести все разом і порівняти. Ну, на що тут варто звернути увагу? Я думаю, що з першими чотирма пунктами ми вже проговорили. Тут просто воно якби ще раз захилачено, так? Стосовно сапорту різних мов програмування. Сам по собі Spark, він має Scala, Java і Python на API. Але Python, якщо так розібратися, особливо Spark Streaming, там дуже багато функціоналу, воно просто недоступне для Python. І тому можна це сказати, що ну, якщо ви будете працювати з Spark Streaming, то я не рекомендую використовувати там Python. Це є якби така умовна підтримка Python, особливо для Spark Streaming. По Storm так виглядає, що тільки через те, що там є Swift, він дійсно може використовувати різні мови програмування. От, але я до кінця ще не знаю, можливо, там є якісь концерни між вибором мов. Принаймні, якщо мова йде про підтримку, наскільки там все підтримується. От, але по ідеї не мало би бути там таких проблем, так як, наприклад, випадок Python плюс Spark Streaming. От, сам по собі, до речі, Spark написаний на скалі, Storm на клажурі. От, а зараз в наступній частині цієї презентації ми вже поговоримо власне про те, де, коли і що, як треба застосовувати. Ну, принаймні, якісь такі там рекомендації або те, як застосовують його на великих системах. Тому варто звернути увагу ще раз на те, що сам по собі Spark це є мікробатчинг. Це не є жива обробка стріму як такого, то, що в нас є реалізовано в стормі. Мікробатч означає, що у нас є якийсь ділей, що ми цей батч формуємо, може бути від секунди і більше. Це означає, що нам в нашому стрім-процесингу у нас є вже оцей latency, час, коли ми чекаємо, щоб сформувався батч.
випадку з Тормом там все працює, от, грубо кажучи, як event-based. Івент відбувся, він прийшов через ці флови, він обробився, є якісь результати обробки. Одночасно ж, як я вже згадував, в самому по собі спарку є дуже багато вже реалізовано все готового для певного ряду трансформацій. Дуже часто навіть для більш складних сценаріїв, включаючи там і використання бібліотек для обробки графів, machine learning і оцей їхній SQL approach. Ну, SQL насправді він дуже тісно зараз пов'язаний з Data Frame. Це фактично можна сказати один той самий функціонал. Просто тут, якщо використовуєш SQL, це він пише, він конвертить тобі SQL-код, в трансформації, які потім використовує, який виконує Data Frame. В той же час Data Frame сам по собі має набір оцих методів, там, грубо кажучи, свій API, який дозволяє робити ті трансформації. Тобто два сценарії: або я пишу SQL, або я використовую методи оцього самого Data Frame. В кінцевому результаті вийде те саме. Просто питання, як ми ті команди пишемо на передамо Spark. От. Як я вже казав, що сам по собі Storm, чистий сирий Storm без Trident, він вимагає набагато більше коду для того, щоб це все описати. Тобто це є більше ефортів. Trident трохи ту ситуацію змінює. Але, тобто, давайте будемо це просто мати на увазі і зараз їдемо далі. От, то не я малював, то я десь здер з інтернету. Але от такий собі big picture, я його назвав той слайд, він фактично показує, можливо, місце отих підходів в загальне, якби картина є. В нас є об'єми даних, весь Y, і time to act, це фактично і latency. Тобто для батч-процесінга, тут зараз написали MapReduce, я би якось його по-іншому назвав, я правда ще не знаю як. Ну, фактично, це є область, це цей крайній права область, там MapReduce у нас. Це є наш дійсно такий процесінг, батч-процесінг даних, де для нас воно не так важливо, коли воно запроцесилося, на що воно запроцесилося. MapReduce зараз він вже не актуальний, тобто нові проекти переважно стараються Hadoop використовують тільки як HDFS, Yarn, а вже далі використовують Yarn як платформу для того, щоб заранити Spark або інші фреймворки, тільки не MapReduce. Але суть в тому, що задача обробки великих даних залишається, і оцей якраз кубік він в себе включає всі технології, в тому числі і Spark, не Spark Streaming, а просто Spark як такий, Spark Core для обробки тих даних. Якщо взяти крайній правий, перепрошую, крайній лівий кубік, це такий якийсь, я не знаю, рожевий чи він який, то фактично це є місце, де є для Storm, для Spark стрімінгу, де в нас важливо якомога швидше отримувати результат по обробці стріма як такого. Тобто там, де мова про секунди, мілісекунди і секунди. Ну, тут ще я бачу, всередині є дріл, але я пропоную зараз туди не вникати. Я чому показав оцю картинку? Тому що насправді, якщо говорити про Spark і Storm, то Spark Core і Spark Streaming, він покриває тут досить великий діапазон. Я маю на увазі і вверх, і вниз, і вліво, і вправо. Тобто оцей набір, використовуючи всі інструменти Spark, ми можемо реалізовувати досить багато різних сценаріїв. Сам по собі Storm, як такий, він дійсно є тільки заточений під стрім процесінг. Trident дає йому якісь можливість робити для батч процесінг, але це не є його основні задачі. Тому, якщо, наприклад, говорити про якийсь проект, то треба буде реалізовувати і батч леєр, і мати стрімінг, і так далі, то так виглядає, що Spark в тому плані більш універсальний, на нього варто звертати увагу. От, і, наприклад, якщо говорити про
Якщо говорити про Яху, я от перед, коли готувати презентацію, то вирішив пошукати якісь кейси, де використовувався Spark або Storm. Бо насправді Яху використовує і Spark, і Storm. Ну, по-перше, це є особливість Яху. У них основна задача це є scale, це є latency, це є throughput, SLA, звичайно. Ну, девелопери, які я дивився одну презентацію, вони в принципі казали, що у них немає якогось такого нав'язування технологій. Переважно вони самі то, що знають, то й використовують. От, це один з таких аспектів. От, вони завжди думають про код reusability коду, коли дефайнять свої сервіси. Ну і враховують maturity всіх платформ, які вони використовують. От, та презентація, яку я дивився, вона була записана рік того. Там, ну, там насправді за той час дуже багато помінялося, принаймні в Spark. Дуже сильно помінялося. Тобто Spark тоді був, по-моєму, це 1.1 версія, потім була 1.3 версія, це був прорив такий. А зараз, якщо взяти версію 1.3 і 1.5, це так само дуже велика різниця між ними є. Концептуально там от ніби ті самі речі, але навіть в тій ж самій реалізації Spark стрімінга, як він працює з Кавкою, 1.5 версія, вона дуже сильно відрізняється від 1.3. От. Але суть не в тому, чому Yahoo використовує і одне, і друге. Тобто тут більше такий, як а-ля Lambda Architecture Approach, коли для кожного леєру є певні задачі, які він, ну, тобто є завжди трейд-офф. Ти можеш мати щось обробляти швидко, але тоді це менші об'єми даних. Та можеш обробляти на більших об'ємах даних, але тоді це буде менше latency. Тому є такий підхід, що можна робити, наприклад, щоб досягнути і latency, і об'ємів, можна розбити на паралельні потоки і так далі. Дуже подібний підхід використовує Yahoo. Він бере інструмент і використовує там, де він є дійсно потрібний. Наприклад, Spark вони використовують в першу чергу тільки заради machine learning. Коли в них є якісь там спайки, вони слідкують, у них оті спайки вони включають і свої алгоритми для їхнього аналізу, для того, щоб дослідити, що саме відбулося і так далі. І, ну, наприклад, Yahoo вважає, принаймні вважало рік тому, що на ринку аналогів Spark плюс Machine Learning для їхнього безпосередньої задачі просто не було, тому вони з ним почали працювати. Вони його так само використовують для оцих процесів пайплайнів, для ETL-ів, але вони, ну, з того, що я там зрозумів, вони все-таки мали там якийсь scale issues. Ну, знову ж таки, це була версія 1.1. Вони його використовували, але далеко не всюди. Плюс, що є в Spark, що за допомогою цього batching approach можна побудувати time series computations. Тобто ти собі зробив кожну секунду, там, наприклад, або там кожних 5 секунд, то це є твій фактично степ, ти можеш зробити якийсь агрегат за цей час, кожну секунду, і побудувати по time series, де в кожного, наприклад, там секунду, 5 секунд і так далі, буде якась підрахована якась метрика. От, це є то, як використовує Spark Yahoo. Що стосується Storm, то вони в першу чергу використовуються Storm тільки за рахунок latency. Для всіх сценаріїв, де їм треба миттєву реакцію, вони використовують безпосередньо Storm. Де вони не використовують Spark? Ну, автоматично там, де є задача low latency, Spark вони принаймні донедавна не використовували. А де вони не використовують Storm, як от тільки виглядає, що треба заджойнити якісь два стріми, а особливо це якісь з бач-стрімом їх скомбінувати, Storm зовсім не для того. Тобто там можливість реалізації таки є, але настільки ну, якби, ускладнює цю реалізацію сам по собі, ну, якби, архітектура Storm, що вони просто того не роблять. Вони не використовують для тих задач Storm. І крім того, якщо треба обробляти от такі більші тапли, не якісь такі менші сети даних, а де дійсно треба обробляти більше сети даних, то теж ті задачі реалізовуються на Spark. Для великих таплів вони не рекомендують використовувати Storm. Тобто його там можна наконфігурити, припустимо, щоб він так працював, але це не є його сильні сторони. Вони тим більше, якщо говорити про scale, то там оті всі. Ну, неправильне використання технологій, воно дуже, дуже скоро дає про себе знати. Останній слайд про те,
про нашу задачу. Насправді в нас зараз навіть є два проекти, де ми розглядаємо Spark як безпосередньо Spark Streaming як технологію. От один з кейсів це є реквести, тобто є ряд вебсайтів і там генерація повідомлення. І треба реалізувати таку собі скорінг-систему, яка скорує такі реквести для того, щоб визначити, де там якісь є боти, де який юзер поводить себе, типу там якась більше як хакер, пробує щось зламати і так далі. Ну, в принципі, це теж може бути ботом. От, які є для того, наприклад, для реалізації того є задачі. Згідно специфікацій, які ми зараз розробляємо, там треба реалізовувати їх у вигляді бача. Тобто сам по собі бачинг є реалізований добре в Spark. Ніби так виглядає, що він там природно лягає, але є один нюанс. Насправді в них вже зараз є такий собі дашборд, там, де вони реалізують реквести в режимі near real-time, там затримка в одну секунду. Тоді виходить, якщо їм треба результат цього бача, це, ну, типу, якісь там є, наприклад, якась IP-шка, вона поміняла свій рейд. Якщо ми хочемо це саме показати в дашборді, то виходить, що нам треба почекати, щоб цей бач відпрацював, а потім енрічнути ті дані. І тоді виходить, що ми накладаємо цей відповідний, ну, ділей або latency на загальний потік обробки даних, який випадає в той дашборд. От, тобто, теоретично, в такому випадку було би, ну, наприклад, властивості Спарка, перепрошую, Сторма, low latency, ніби мали би бути більше підходити. Але якщо брати все в концептуально, ну, всі наші драйвери архітектурні, то виходить, що все-таки, можливо, ми можемо пожертвувати і допроцесувати ті дані якимось чином за допомогою лукапу, вже коли ми робимо дашборд, але залишити можливість і розпаралелитись фактично. Робити в один потік за допомогою Spark стрімінга оцей рейтинг, залишити потік з low latency обробки меседжів в дашборд, такий, як він є, а потім вже зробити якби лукап. Ну, теж, можливо, краще було намалювати, бо на словах так досить важко. Це, в принципі, це вже все, що я хотів сказати. Якщо у когось є якісь питання, то можете задавати. Тарас, у мене є питання. Слухаю. Дивись, ну я краще зрозумію завжди, коли там на якісь реальні, ну, на реальні задачі там розглядаю. От я як database developer, в мене є, наприклад, там проєкт, де в мене є така задача, є стрім. Система там пише дані про дзвінки, наприклад, стрім. Але цей стрім ця система складає в текстові файли, потім я там ці текстові файли завантажую в Data Warehouse, застосовуючи ETL процес, там, наприклад, в мене це на Integration Service. Так от, коли мені починати думати про Spark та про Storm, це коли вже я не встигаю обробляти цей стрім, так? Коли він взагалі тут може, ну, таке з'явитися? Ну, так, я зрозумів, гарне питання. Дякую. Насправді, то більше залежить від use case. Тобто, якщо наша задача обробляти ті коли, от не треба миттєву реакцію, наприклад, там quality коло стало дуже погано, там якісь перешкоди на лінії, треба, щоб хтось прибіг відразу ремонтував. Якщо наша задача більше робити, наприклад, той самий баджетінг, ну, порахувати просто ціну вже по факту, то так виглядає, що немає необхідності реалізації стрім-процесінгу. Тим більше все раз, ну, якщо хоча б десь є якийсь use case, де виглядає, що дійсно треба прийняття рішення там з точності до якихось там секунд і так далі, тоді вже треба переглядати оцей процесінг. Там дуже часто такий ETL approach з таким, як це називається, пулом, чи, ну, фактично, коли запускається якийсь процес, якийсь щось там відбувається, він не підходить. От. Але тут більше дійсно тут я зрозумів. По бізнесу. Але дивись, Тарас, тобто цей Spark або Storm, це не є, ну, тобто я там поставив собі цей Spark, і він одразу в мене все працює. Тобто мені все одно потрібно буде тут девелопити щось. Я правильно розумію? Це фреймворк? Ну, тобто така...
Безперечно, тобто це не є якийсь інтерфейс, де ти там собі нацикав, ну, типу, як аля там інтегрейшн сервіси чи талант, ну, Так. від традиційному ETL. Ні, там треба дійсно писати код. Ну, якби так, це є. Про те, що ти там казав, що вони можуть співпрацювати навіть з, ну, RDBC-системами, тому я так думаю, що... Ну, Тобто це. там дефайниться і source, і destination, так? Для цього стріму. І ти ще можеш маніпулювати, правильно я розумію, зі стрімом там, з Я можу палку. показати дуже. У нас є такий примітив один. Я можу його так швиденько А продемонструвати. якщо можна, дякую. Зараз, секундочку. Стоп, секундочку. Оце є Spark Streaming, це є, тут, правда, дуже багато коментів в коді, але це є кусочок коду, який я вичитую меседжі з Kafka, вони є JSON-ом, в мене є словники записані в PostgreSQL, в PostgreSQL, і я вичитую кожен цей меседж з Kafka і дивлюся lookup в Postgres, як результат видаю вже дані розширені, ну, типу, enriched. Тобто це є то, що треба зробити, щоб це реалізувати. Тобто в мене я описую, включаю, ну, типу, треба створити Spark контекст, Streaming контекст, SQL контекст, тому що я буду використовувати, наш мені SQL контекст потрібен, в мене буде в результаті мій, зараз я знайду, Вон в тебе Джоен пішов, да? да, оце є join, це є два потоки, це є мій меседж з Kafka, джойниться з RDD, яка є, от, фактично, оце таблиця в Postgres, вона представлена як RDD. От я для кожного такого маленького сабсету джойню ту таблицю з RDD, кажу йому по такому-то ID, і це left outer. Оце є data frame. Ну, Data дякую. frame, Тут я нібито вірно все зрозумів. Дякую. Ще якісь питання? Ок, означає, що все дуже класно розказав і все зрозуміло. Добре, тоді дякую. Дякую тобі, Тарас, за доповідь. От, сподіваюся почути тебе ще раз, так як ти Нас буде обіцяв. продовження. Та. От. Всім гарного дня, всім па.